Кращі всіх в світі і кращі в Європі два куми веселі, що живуть в Конотопі. І за таким ось святковим столом ми вас вітаємо, шановні, з Різдвом. Зі святом будьте здорові. І де б мої з кумами то не були, а скажемо всім вам. Здоровенькі були! Знаєш, куми, хочеться побажати щастя, здоров'я і не тільки. Глянь, яка в мене зелена. Сяє. Ну, сяє, як її? Як казав Янукович, йолка. Куме, ну, до Нового року лишаються лічені дні. Ой, куме, радість яка! Ні, у мене таке от питання, от той, ви мені коли борг будете віддавати? Та куме, куме, я ж не екстрасенс. Чого ви мене питаєте? Я ж майбутнього не бачу. Знаєш, куме, і дуже важливо в наступному році іти на поступки, йти на компроміси з дружиною. Це тобто, щоб один одному якось так, ну, в гармонії, а? Да, да. Ні, куме, мене так не буває. Я отако, як сказав, як одрубав, куме. Ні, куме, треба бути дипломатом. А, ну я. Ну, дивися, от на днях от ми з дружиною думали, що нам купити. Ага. Да. Ну, жінка хотіла норкову шубу, а я хотів машину. О, так машину ж, куме. От. Ну, пішли на компроміс. Купили то шубу, но ми її храним в гараже. Знаєш, куме, високосний рік 20-й пройшов. Буде 21-й. І, судячи по всьому, цей рік буде на один день коротше. Ого, куме. На день. Ти оптиміст. Куме. Да. От скажи мені, ну що треба для того, щоб домашнє вино добре созріло? Ой, куме, добре созріло. Замок, куме, надіжний замок на погребі. Куме, знаєш, мене то весь час запитують, як часто можна пити вино і коли яке? Куме, дивіться, це дуже просто. Берете календар, бажано відрізати. І от там, де червоні дні написані. Ну, субота, неділя. Да, там п'єш червоне вино. А всі інші дні п'єш просто білу. Ой, куме, чуєте? Ну, що ви робите, що? Ну, а що? Ну, а що, а що? Ну, на ніч дивлячись. Їсти ж не можна. І що? На ніч дивлячись їсти не можна? Да. А якщо я не дивлячись? От коли б у мене були гроші, навіть багато грошей, то їх у мене вже б не було. Ну, не було б грошей. То не знаєш, що? Що таке охота? О, я дуже не. Охота, куме, це коли мені охота, ага, і їй охота. Оце охота. Ні, куме, почекай. А коли мені охота, а їй не охота? То що? Ну, то все виходить рибалка. Ну, куме, беріть, де витягнув почерпі. Все-таки, як би там не було, Новий рік, дружина наготує зараз цього олів'є, ти салати. Так, краса яка, беріть. Знаєш, куме? Що? Коли пішла дружина, ну, мені спочатку було сумно і самотньо. Та ви що? Але потім я завів собак, купив собі мотоцикл, про який завжди мріяв, переспав з сусідкою, яку завжди хотів. Ось тепер тільки думаю, якщо з роботи вернеться жінка, мені капець. Чуєте, куме? А? Ну що? Я оце бачу таке. Ви вчора що, знову цей самогонку гнали? Ну гнав. Чуєте, а звідки ти знаєш?
Звідки я знаю? Бо твої кури. Ага. Моєму собаці сьогодні знову вранці морду набили. Чого ви таке? А ви от не знаєте, чого жінки інколи вночі хроплять? Чого? Ой, коли. То вони вночі хочуть виговорити про те, про що не встигли сказати в день. Куме, куме, та почекай, куме, та що сталося? Ти вже цілих півгодини тримаєш телефон біля вуха, вже скиваєш і мовчиш. Тихо, куме, що ти з дружиною розмовляєш? Ой, куме, якби оце не відпустка і не зарплата, я б, куме, ніколи б не працював. Дякую. Тобі б тільки позавідувати. Кум, а я це у вас недавно під нашим інститутом із студенточками бачив. Так, кума, так, ну так як тобі сказати? На це є нормальне, вмотивоване пояснення. Як казав наш професор завкафедрою. Каже, студенти, каже, запам'ятайте, дружини, вони, каже, завжди старіють. А студентки третього курсу, куме, вони не старіють ніколи. Ой, куме, шо, шо? Вона ж моя жінка така везуча, така везуча. Куме, тебе шо? Да, вона на рівному місці то перстень знайде, то колечко. То шубу норкову, а я за всю життя тільки один раз труси під диваном знайшов, і ті великі. А ви самі знаєте, що таке сімейне життя? Що таке сімейне життя? Оце, кума, знаєш, оце ти ще вранці. Ну? Не встиг розкрити очі, а ти вже, кума, в усьому винуватий. О! Куме? Ха. А знаєш, що таке статистика? Куме, що таке статистика? Дивись. Ну, ану, ану. Ти їси капусту, а чиновник їсть м'ясо. Ага. А в середньому, куме, ви їсте голубці. Ой, куме, коли оце моя дружина тільки вийшла заміж, а? Ну. Куме. Ну нічого, розумієш? Ну абсолютно нічого не вміла робити. Та ну, ти що? Да. А тоді ото як з'явилися мобільні телефони. Ага. Вона зареєструвалася на Фейсбуці. Ага. І тепер, куме, у її руках, куме, оце все горить, куме. Ну. Картопля горить, блинці горять, сковорода горить, кастрюлі горять, плита газова згоріла. Знаєш, куме? Що? А в мене дружина як ті ліки. Як що? Як ліки? Ого, так а ну як це розкажи? Капає мені по три рази в день. Куме, тоді я тобі скажу, що моя дружина у мене як груші. О! Угу. Бо вона їх мені по три рази в день виносить, ці мозги. Знаєте, шановні телеглядачі, а на захист алкоголю ми з кумом скажемо, що фігню ми творили раніше і тверезили. Ага. Ну, куме, будьмо, як кажуть, та Бога не гудьмо, бо завтра ж мені на роботу треба вранці. О! На роботу, куме? А я? Чи це таке, ким, куме, ви працюєте? Та ви шо? Ого, я хімію, хімію викладаю. Хімію, куме, викладаю? В школі. Здрасте, в якій школі, куме? В Ашані! В Ашані! Хімію просто викладаю. Куме, га. А ви мені скажіть, а як ото відрізнити порядочну сволоч від порядної людини? Ха, куме! Експериментальним шляхом. О, да. Експериментальним. Да. А як? От поясніть. Дивіться. От дивіться, от експеримент. Ну? От позичте мені $200. Куме, не позичу. Експеримент, куме, закінчено.
Новий рік несеться, скоро все почнеться. Дід Мороз дорозі, зустрічайте його на порозі. Ну, а якщо не зустрінете, то зателефонуйте за номером 067-37-77-939. І два веселі куми просто прийдуть до вас додому. Зі святами. Як Дід Мороз і Снігуренька.